Sì, per fare mai voglio dire, America, Russia, Canada, Ucraina non ha voglio dire. Se gli è vicinati di vedenni, na prekrat, non abbiamo tutti due ordini, всі відзнаки дивляться на орден, на хрести, на медалі і на звичайні ленати. Адже цей орден, наприклад, саме перший орден, який є за земний похід, він вийшов далеко пізніше, так що це вже ювілей. Саме на Петлюрі в 36-му році, 10-ліття загибелі Петлюри і так далі. Одинакий, що вийшов ще тут час, в 14-му році, це є хрест Ісусів, але він вже не був розданий. Бачите, ви питали мене за символі, подивіться, він є, він має щось списанки взяти. Наше візові не має ні мечів, не має нічого, але має щось з давних гуцульських часів. Потім, то все ювілейне.